Ви знаєте, що дуже багато було на слуху про Запорізький напрямок за минулі кілька днів, і ви в коментарях задавали ці запитання і не тільки, та й загалом, в медійному просторі дуже багато дискусій з приводу того, куди Росія може піти, який наступний напрямок може бути для них, ну скажімо так, найбільш таким потужним з точки зору наступу. І що вони можуть робити? Ну і серед іншого, дуже часто звучить Запоріжжя. Отже, щодо запорізького напрямку, нам трошки вніс ясність речник Сил оборони півдня України Владислав Волошин, який в етері телемарафону українського сказав: наступне: на півдні України перебуває близько 200 тисяч військових країни-агресора Росії. Це в тому числі і ті, які дислокуються в окупованому Криму, і не тільки, тобто вони фактично розтягнуті по всьому окупованому півдню. І як зазначив пан Волошин, росіяни не створили наступальних угрупувань. Як повідомляє українська розвідка, однак на деяких ділянках лінії боєзіткнення окупанти створюють додаткові штурмові групи для ведення штурмових дій малими піхотами, силами малої піхоти. Ну і фактично основні бойові дії можуть бути в районі населеного пункту Левадне. Тобто, що це означає? Це означає, що знову ж таки якоїсь паніки бути не повинна абсолютно. Ще й враховуючи, що цю ділянку фронту відвідував нещодавно і головнокомандувач збройних сил України Олександр Сирський, і там проводиться відповідна робота по тому, щоб зміцнювати дійсно позиції, можна сказати, що в принципі. Ситуація перебуває під контролем, і чекати якихось дій там проривів на Запоріжжя зараз, найближчі тижні місяці, не доводиться. Найближчі місяці, на чому Росія сконцентрується тижні і місяці, це Курахове і Покровськ. І битва за Покровськ, якщо битва за Авдіївку тривала фактично з жовтня по лютий, можете собі уявити, що враховуючи масштаби а Покровська, ну це буде значно довше. Тому в принципі треба розуміти, що Росія сконцентрується все ж таки на діях, спрямованих на захоплення Донецької області. А саме південної її частини, а саме це ті напрямки, про які я вже сказав, це Покровську Рахове, от, діях, от дії на цих напрямках будуть для ворога найперше актуальними. Саме там вони будуть концентруватися. Це потрібно розуміти, і про Запоріжжя зараз не йдеться. А, власне кажучи, ну але паралельно а, ми бачимо, що російські війська не припиняють а, атакувати Україну шахедами, не припиняють завдавати ударів, як прикордонні, прифронтові міста, Харків, Суми, Запоріжжя, Херсон, а, Донеччина страждають від ударів, так і українська столиця практично щоночі а, атакує ворог. І... Є падіння уламків, фіксуються займання як житлових, так і нежитлових приміщень, на жаль, тобто гучно. А знову ж таки, не буде ворог полишати спроб прорватися і прорвати, якраз перевірити, наскільки міцні. Лінії ППО, зокрема, довкола столиці. Ну тому, власне кажучи, я думаю, що багато хто із вас, можливо, моїх е глядачів, так само чули і цієї ночі роботи ППО, можливо, навіть і прольоти безпосередньо дронів, які летять, як я чув, наприклад. Тому розуміємо, що виклики і небезпеки не зникають, незважаючи на те, що у ворога утворилась певна пауза е з ударами ракетами. А те, що ми бачимо, і не було масштабних ударів. Я наголошую, підкреслюю масштабних із застосуванням стратегічної авіації не було з 26 серпня. Одначе по всій території України, одначе ворог застосовує шахеди, дрони дуже активно. Так само балістику, яка летить по Одесі зараз щодо Одещини, зрозуміло, що ворог перешкоджає експорту зерна. Вони хочуть зірвати нам, ну, фактично, на продаж продовольства. Це означає, що просто хочуть досягти економічного ефекту, ефекту, завдати нам якомога значних збитків, тут зрозуміло. Ну, і інші регіони. Тому тримаємося, бережіть себе і будьте пильні. В той же час треба сказати, що коли ми, повертаючись до півдня. Говоримо, як зазначають в партизанському русі, АТЕШ, окремі взводи російських окупантів на Запорізькому напрямку відмовляються переходити у наступ. Про це повідомляють агенти. АТЕШ. і зазначається, що такі взводи російських окупантів затримані військовою поліцією. Всі розуміють, що штурм, що штурм української оборони це дорога в один кінець, і такі випадки трапляються дедалі частіше. А теж стверджує, що російське військове керівництво залучить нові військові підрозділи через ситуацію на Запорізькому напрямку. Таким чином, втрачені підрозділи планують замінити строковиками. І це відбувається на тлі запевнень військово-політичного керівництва про те, що військовослужбовці строкової служби не будуть брати участі у війні Росії проти України. Ну, звичайно, що це брехня путінська чергова, це е, обман з боку того ж самого російського військово-політичного керівництва щодо строковиків, тому що. Їх залучають до війни. Вони зараз знаходяться зокрема і тут на півдні, як повідомляють партизани. А теж вони знаходяться і в Курській області, де станом на сьогодні Росія накопичувала певні сили з метою того, щоб спробувати витісняти позиції українських військ, і там зокрема знаходяться строковики. Тобто, звичайно, це свідчить про те, що Путіну, в принципі, начхати, кого відправляти на війну. Важливо, аби хоча б якийсь результат був. І, до речі, як підтверджують зараз і джерела видання Ель Паї, це іспанської такої газети провідної, вони стверджують, що Ну, там є посилання на джерела в 95 й десантно-штурмовій бригаді, яка в тому числі задіяна на Курському напрямку. І там говориться про те, що досить часто є, в тому числі серед підготовлених військових, є саме строковики, які не мають достатнього рівня підготовки, тому не можуть виконати завдання із того. Щоби витіснити позиції українських військ з Курської області. Ну, а дай Боже, щоби так і було, щоб все ж таки у наших сил було більше перспектив і можливостей, і ворог не мав настільки значної кількості навченої сили разом з тим, вкотре наголошую, що ворога не можна в жодному випадку недооцінювати. І завжди потрібно готуватися до того, що проти нас будуть виставлені найпередовіші підрозділи, найбоєздатніші, які здатні воювати, вміють це робити і пройшли відповідну підготовку, мають навики. Саме тому, як стверджує південно-корейське видання Yonhap News, не можна недооцінювати тих військових з північної Кореї, які прибувають зараз до Курської області. І будуть залучатися Росією до війни. Ідеться про те, що це видання зазначає, що слід сказати, що ці військові вже північнокорейські військові. Відповідно, вже отримали базову бойову підготовку, необхідно їм як штурмовому корпусу. Оце дуже, до речі, важливо, тому що південно-корейці підкреслюють, що сам, саме штурмового корпусу, а це означає, що будуть задіяні ці північно-корейські війська скоріш за все і в так званих м'ясних штурмах. Тобто, якщо раніше я, наприклад, не міг однозначно стверджувати, як Росія використає цих військових з КНДР. І яке їм буде застосування призначення безпосередньо, то тут уже можна, в принципі, ну, є певна ясність, що вони можуть бути використані саме як а, штурмовики. І от далі зазначають південно-корейці, що розвідка Південної Кореї повідомила, що до лінії фронту в Україні прямує заступник начальника Генерального штабу КНДР Кім Єнбок разом із передовим загоном він є близьким військовим помічником керівника Північної Кореї Кім Чен Іна, а західні змі згадують його як главу підрозділу, відправленого до Росії. Зібрані дані вказують на ймовірність перекидання північнокорейських військ до Курська, що підтверджує і Україна, безумовно, що, на їхню думку, є неминучим. Крім того, за їхніми оцінками, з початку 2024 року, КНДР відправила в Росію близько 4 тисяч робітників, які отримуватимуть зарплату приблизно 800 доларів на місяць. Про це повідомляє якраз. Повідомляє розвідка південно-корейська. Ну і пише про це видання Yonhap News, яке багато аналізує. Повідомляє і інформує нас про те, що відбувається, зокрема. З північно Корейцями, за що ми звичайно вдячні, що можемо отримувати таку інформацію. Ну, і я хочу нагадати, що так само. А... Я хочу нагадати, що будемо отримувати ще більше інформації, тому що знову ж таки буде обмін делегаціями за дорученням президента України Зеленського. Про це він сказав у своєму зверненні для того, щоб координувати дії і розвивати, поглиблювати співпрацю з Південною Кореєю, якраз в питанні того, щоб виробляти ну, рішення для протидії саме а, північним Корейцям. Це важливо, і тут я думаю, що. Ну, і буде про що обмінятися досвідом, це однозначно і цей досвід буде. Не хотілось нам, нам би цього, але ми не змушували північнокорейців і владу в вхеньяні ухвалювати рішення про відправку власних військ і участь, пряму безпосередню участь на знабоці Росії проти України. Їх ніхто до цього не змушував. Але якщо пішли на це, то далі що буде? А далі буде наступне а, знову ж таки за повідомленням іспанської газети Ель Паїс. Вибачте мене, якщо неправильно вимовляю, паї чи паїс. Я знаю, що це батьківщина. Якщо в мене є тут іспаномовні друзі-глядачі, які володіють іспанською або там проживають, будь ласка, поправте мене. Тут уже буде, ну скажімо так, це можливо доречне. От, ну і напишіть взагалі. Так само, звідки ви дивитеся, я дуже рідко це питаю, дуже-дуже рідко, практично не питаю. Але цікаво, знаєте, географія поширення. Наскільки ми єднаємось, тому що я знаю, що дивиться багато людей по світу з різних куточків, на різних континентах, за що я неймовірно вдячний, ціную кожного. Ну і, будь ласка, можете написати ваш відгук, а я повертаюся все ж таки до того, що говориться провідна іспанська газета. А вони кажуть, що українські артилеристи в, в Курській області завдали кілька ударів по будинках, де, ймовірно, з високою долею вірогідності перебували солдати з КНДР. Про це а, повідомляє ЛПІ з посиланням на Держприкордонслужбу України там. А, перепрошую, можливо, я посилався раніше на десантників з 95-ї бригади. Можливо, я допустив помилку, то приношу вибачення, але, здається, про них теж була інформація. Ну, про те, що, принаймні, взагалі їх варто згадати, знаєте, як і всі наші десантно-штурмові війська, як і всі наші підрозділи, які героїчно, самовіддано виконують завдання в найбільш зараз гарячих точках, на більш Ну, таких складних, проблемних ділянках фронту і виконується з гідністю. Тому честь і повага, і подяка. А повертаючись до КНДР, то от з посиланням на представника Держприкордонслужби зазначається, що північно корейські війська збільшать а, чисельність армії Росії в Курській області на 25%. А, чомусь вони так вирішили. Ну, 25% подивимося. Можливо, і так, в принципі, якщо ми відштовхуємося від цифри, що е, як повідомляв раніше головнокомандувач збройних сил України, генерал Сирський, в Курській області ворог сконцентрував. Близько 50 тисяч військовослужбовців, то в принципі, коли ми говоримо про цифру, яка озвучувалась, зокрема, і президентом України, і Південною Кореєю про те, що може бути направлено 12 тисяч південнокорейських військових, ну, то ми розуміємо, що десь приблизно до такої чисельності і доходять. І е, зараз. Е, за даними джерел видання, половина російських військових у Курську це новобранці. У них небагато досвіду порівняно з іншими військовими. Кремль домовився з північно-корейським режимом, щоб війська КНДР допомогли у звільненні Курщини. Ну, зрозуміло, все очевидно. Таким чином, Росія хоче уникнути перекидання. Частини російських військ, які продовжують торнення на схід української території, можливий вступ північно-корейських військ у бій уперше на боці Росії зміцнює позиції Росії у війні проти України. Ну, по-перше, що тут треба сказати з інформації у цьому виданні, як ви знаєте, я говорив уже про це вам і. Бачите, хто не підписаний на ЕльПАІ і не заощадив кошти, я вам їх можу сказати, заощадив, як і на деякі інші видання, тому що вже пояснював причини, чому а, Росія хоче застосувати військових з КНДР Курській області, і чому це важливо. Адже очевидно, що на сьогоднішній день резервів, які вводяться в бій безпос... і прибувають безпосередньо з території Росії, не так багато. Вони маневрують зараз на сході вздовж лінії фронту тими силами, які є, які вже були введені, які вже прибували на схід, і саме ці сили на сьогоднішній день застосовує ворог. Що стосується Курської області, то противник на цьому напрямку оперує тими військами, які так само були задіяні раніше тут. І знову ж таки, плюс строковики, плюс зараз вони розраховують на фактор Північної Кореї і планують задіяти їх. І тут, очевидно, знову ж таки пояснення: це те, що є нестача резервів, не вистачає сил і засобів, і, відповідно, потрібна допомога КНДР. Тому, повертаючись до мотивації і оцінки ситуації, коли ми говоримо про те, чи це означає і покращує позиції Москви. Безумовно, не можна недооцінювати ворога, дійсно, це дає їм певні можливості. Якими будуть ці північнокорейські військові, як вони будуть діяти, ну це вже покажуть тільки бойові дії. Тут тобто, жодної переоцінки чи недооцінки, тому що тільки бій буде критерієм, власне кажучи, того, що відбувається і як відбувається, і наскільки вони мають підготовку. Але чи це посилює позиції Путіна? Розумієте, з одного боку, так. Для того, щоб досягти певних тактичних успіхів і дій. А з іншого боку, свідчить про слабкість, тому що все ж таки виснажують і вимотують російські резерви наші війська так дуже складно, так ціною важких, важких рішень, боїв, складнощів, які зараз виникають у нас на фронті. Але разом з тим ми бачимо результат, що це працює виснаження ворога, удари відповідні, вона дає. Свій результат. Тому я би не сказав, що це свідчить тільки про силу Росії. Так, те, що вони знайшли автократів, які на превеликий жаль діють дещо швидше, ніж е, діють демократичні держави, які підтримують Україну. Ну, на жаль, це так. Але разом з тим не можна сказати, що це приносить значних е, успіхів. Е, в той же час. Е, Президент Сполучених Штатів Байден радить, що зробити Україні із військами КНДР? І він каже про те, що Україна має вдарити по північно-корейських військах, якщо вони зайдуть на українську землю. Я занепокоєний цим сказав Байден. Якщо вони війдуть в Україну, то так зауважив президент США на запитання, чи повинні українці завдати удару у відповідь. Ну а дивно, взагалі, тому що якщо не зайдуть, то що? І будуть атакувати в українських військових Курській області, що наші сили будуть стояти і спостерігати? Звичайно, ні. І треба розуміти, що удари будуть у відповідь. Тут уже, знаєте, це війна, і ніхто не змушував Північну Корею відправляти власні війська в зону ведення активних бойових дій і в райони, які зараз контролюються українською адміністрацією. і Комендатурою на території Росії саме в Курській області, тому не тільки а, в Україну, а й на території Росії і завдання превентивних ударів так само. Тому що якщо ворог в будь-якому випадку застосовує будь-які сили, найманців чи регулярні підрозділи з інших країн. Ну, то, відповідно, треба протидіяти і захищатись. І Україна, згідно міжнародного права і статуту ООН, має повне право на самооборону, завдаючи ударів не тільки по території України, де може бути розташований ворог по окупованих ділянках, а й на території Росії. Ну і дещо. Тепер про наші сили, тому що говорили про ворога, про залучення північнокорейців, чи дасть це кремлю певних переваг і путіну, а тепер про наші сили, тому що як відомо, напередодні український парламент продовжив дію режиму воєнного стану на території України, а також загальну мобілізацію на строк до початку лютого, вже 2025 року, наступного року. Перед депутатами виступив секретар РНБО Олександр Литвиненко, який повідомив, що до Сил оборони України планують мобілізувати ще 160 тисяч а, осіб. Як зазначив пан Литвиненко, усього до Сил оборони України було призвано 1 мільйон 50 тисяч громадян і планується ще. 160 тисяч Литвиненко додає, що це дасть можливість укомплектувати частини до 85%. Тобто, якщо ми беремо 1 мільйон 50 тисяч, тут не вказується, ну, знову ж таки, немає періоду, немає часових рамок, тому ми можемо тільки з вами оцінювати і виходити з того, що є. Якщо ми беремо часовий проміжок, за який діяв, тобто я так розумію. Що мільйон п'ятдесят тисяч це приблизно можуть бути ну, підсумки а, загалом, а, тобто а, можливостей. Тут важко сказати, за який період 160 тисяч. Можливо, це питання, оскільки обговорювалася мотивація продовження мобілізації ще на три місяці, відповідно, то не виключено, що мова йде про те, що сили оборони України хочуть призвати. За цей час. Але чи вдасться, це велика цифра, це понад 50 тисяч на місяць. Ну, за три місяці це складно до кінця року, тим більше, тому що тут залишилось небагато. Тому, думаю, що будуть цифри. Добре, що вони є. Добре, що ми бачимо зростає кількість, і мова йде про те, щоб фактично ну, підрозділи доукомплектовувати до рівня, який є і. Знову ж таки, питання постає в тому, щоб доукомплектувати існуючі частини, вочевидь, піднімати мову про ротацію і підготовку резервів. Головне при цьому те, що, при цьому те щоб наші партнери не зволікали з постачанням озброєнь, робили це вчасно в повному обсязі, для того, щоб була змога озброювати ці підрозділи. Щоб ми говорили, що в нас створюються не тільки піхотні. Бригади, а й механізовані десантно-штурмові, тобто повноцінні, оснащені та укомплектовані технікою. Про це наголошує президент України постійно, коли каже про те, що нам необхідно дійсно швидше забезпечувати, і щоб інші держави, так само за прикладом Франції, як, от, наприклад, Франції, проходить підготовка, підготовку бригади, яка називається Анна Київська. Тобто, саме та Анна, яка була. Яка поїхала саме та Анна, донька Ярослава Мудрого, яка була дружиною французького короля, дуже символічно це названо. І от якщо б більше країн брали ось таке шефство з точки зору як підготовки нашої бригади, так і її повного забезпечення. саме забезпечення для подальшої участі в бойових діях, Це було би дуже добре, тому що далі дуже важливо підготувати. Навчити та надати відповідні навики нашим бійцям, які е, мобілізуються які призиваються. Це на сьогоднішній день е, надзвичайно важливо. Тим часом е, президент України Володимир Зеленський підбив підсумки візиту до Північної Європи. Президент зазначив, що е, Домовилися про фінансування вітчизняного виробництва оборонної промисловості дуже важливо, тому що, знову ж таки, повертаючись до того, що я говорив, нам потрібно як постачання зброї, так і інвестиції в українську оборонку і спільне виробництво зброї, і такі рішення вже спільні є. Так само це посилення протиповітряної оборони та далекобійні спроможності. Ось це дуже цікаво про посилення ППО. Тут зрозуміло, це. Норвегія це системи Насамс, які Норвегія виробляє спільно зі Сполученими Штатами Америки. А от далекобійність цікаво тут. Я думаю, що мова йде про ракети до літаків f 16 але, знову ж таки, вся далекобійність, вона як би там не було, Ну, з багато в чому більшість. З цих моментів вони залежать від позиції Сполучених Штатів Америки. Ми це розуміємо. І поки з Вашингтону немає рішення, то, відповідно, немає і наших можливостей по далекобійності, таких, як би нам хотілося. Президент зазначив, що. Важливо реалізувати пункти плану перемоги та підготовку до другого саміту миру, а також підкреслив необхідність збереження єдності в Європі для прискорення настання миру. Це правильні слова про єдність в Європі, оскільки ми бачимо, що на сьогоднішній день є певні сили. І зрозуміло, що в цих силах і в цих рухах зацікавлені в Кремлі щоб розхитувати єдність Європейського союзу, щоб підтримувати сили і партії, які виступають завжди антагоністами, які послаблюють роль Брюсселю, які намагаються орієнтувати певні країни. Європейського союзу на позицію, що можливо не все так однозначно. Ну, ми бачимо ось цей візит угорського прем'єра Віктора Орбана до Грузії, коли Європейський Союз, США, Захід, інші держави фактично вони висловлюють як мінімум, як мінімум, серйозну стурбованість. Знаю, що стурбованість і занепокоєність це ті терміни, які вже нам багатьом набили оскомину. Ну тут уже вибачте так, як реагують, так і вже й повідомляю вам. Але на цьому тлі Орбан, наприклад, їде до Грузії, і безумовно, що такі речі вони викликають дійсно питання про, про важливість збереження єдності єдиної позиції для того, щоб не давати Росії шансу, тому що Путін тільки і чекає, що буде розбалансованість ситуації, що буде розхитуватися, що будуть виникати проблеми. Як ми розуміємо, ну і ця єдність буде, буде фактично похитнута, похитуватись, і, відповідно, все впаде. Тому не можна цьому давати жодних, скажімо, шансів. Міністерство оборони України спільно з Міністерством цифрової трансформації за 10 місяців законтрактували 1,6 мільйона. Різних типів безпілотників. 1 мільйон 600 тисяч дронів. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони. І з цього обсягу замовлень постачальники вже поставили 1 мільйон 280 тисяч дронів на понад 81 мільярд гривень. До кінця року заплановано поставити ще 366 тисяч. І Мін, у Міноборони уточнили, що поставлених БПЛА. Серед поставлених є як далекобійні ударні дрони, так і FPV, DJI Mavic, розвідувальні літаки, коптери і а, інші. На 2025 рік Міністерство оборони України а, спільно з Мінцифрою законтрактували 155 одиниць безпілотних а, апаратів на суму 32 і а, 33. Мільярди гривень. І загалом на 2024-2025 рік буде 1,8 мільйона безпілотників. Ну тобто ось такі цифри. Бачимо, що працюють над тим, щоб дійсно проєкт мільйон дронів реалізовувався. Дуже важлива тепер логістика, щоб це все доставлялося безпосередньо до війська. І наступний момент це те, що якраз вчора я був. На одному із круглих столів, де був представник і керівник компанії Атлон Авіа, яка займається розробкою безпілотників, який сказав, що стикаються із труднощами того, що з 1 грудня багато комплектуючих може бути ускладнено отримати і складно отримати, і більше часу займе логістика, оскільки Китай, як відомо, вводить серйозні обмеження на технології подвійного призначення, які будуть експортуватися з Китаю. Але побачимо, наскільки це вплине, це дійсно вплине. Ну сподіваюся, що будуть певні рішення по як по імпортозаміщенню, так і постачання через наших партнерів. Зрештою, все ж таки, треба розуміти, що, попри все, Україна на щастя не перебуває під жодними санкційними обмеженнями. Тому все ж таки працювати з іншими країнами і, можливо, через посередників не напряму з Китаєм. Можливості у нас зберігаються і будуть залишатися. Тому... Відповідно, це, ну, скажімо, додасть нам все ж таки вирішення і ясності в цій складній, непростій ситуації. І 29 жовтня Пісков, УСИ Піскова, так званий речник Кремля, заявив, що військовий завод німецького концерну Rheinmetall в Україні може стати мішенью для атак Росії. Про це повідомляє Голос Америки. На що йому дали відповідь цьому піскову у кампанії «Рейнметал» І зазначили, що це не перша така погроза з боку Москви, і запевнили, що їхні потужності мають надійний захист. Щоб ніхто не сумнівався, фактично на сьогоднішній день, ну, скажімо так, не, не, не сумнівався. А в можливостях і того, що, про що я говорив, що розумієте, для нас захід таких концернів, як Рейнметал і подібних, означає, що вони не зайдуть сюди без тих же самих додаткових систем. Якщо ми говоримо про Німеччину, це -T SLS, Iris T SLM, це Зенітки Гепард і е, в значна кількість ракет та боєприпасів до них, що даватиме можливість стримувати. Будь-які атаки відбивати і захищати ці підприємства, і довколишні населені пункти, фактично, і об'єкти, які є навколо. Це теж важливо. Видання з Economy знову ж таки написало статтю. Минулі статті вони присвячували багато чому в Україні і говорили про те, що в Україні треба змінювати план, щоб він ставав більш прагматичним, як зазначають, реалістичним. А от цього разу. Вони пишуть про те, що західні посадовці та багато українських командирів дедалі більше стурбовані ходом та розвитком війни та здатністю України стримувати російські наступи впродовж наступних шести місяців. Україні вдалося утримати Покровськ, що стало неприємним ударом для Путіна. Але на інших ділянках фронту Росія прориває українську оборону, зазначає видання. От місяці два тому писали про те, що. Ну от на Покровськ піде, буде Генеральна битва. Україна не втримає і вже бої будуть в Дніпропетровській області. Тепер Покровськ тримають на інших погано. На яких це скажіть? От зараз почитаємо разом з вами. У Купінську російські війська. Розділили українські підрозділи біля Осколу у Часовому Яру, через півроку спроб захопити місто. Окупанти перетнули канал Сіверський Донець-Донбас, зайняли висоти в районі Вугледара та просуваються до Курахового з двох напрямків. В Курській області Україна втратила близько половини територій, які вдалося захопити на початку операції. Так, в чому проблема? Не, не далося Росії оперативних успіхів досягти. Все, що вони досягають, це тактичні. Успіхи, тактичні, локальні успіхи, так, на різних ділянках фронту, так українським військам доводиться відступати. Доводиться, тому що не вистачає вогневого потенціалу, аби знищувати ту кількість піхоти, сили засобів, які ворог кидає в ці штурми постійні. Так, є ці питання, вони безумовно виникають. Але з цієї точки зору сказати про те, що ну от Покровськ, а, але ж все ж таки. Під Купінськом, ну часів Яр вдалося ситуацію стабілізувати. Це відомо на сьогоднішній день, попри те, що на Купінському напрямку так дуже складно, але наші сили атаки відбивають. Ну і Курська область це наслідок двох атак, того, що ми. Не будемо на догоду ворогові розмотувати наші резерви, і зараз їх в значній кількості перекидати в Курську область, що ворогові би дуже хотілося, щоб ми туди перекидали, але не вони. Ну, ми ж нема дурних. Тому така ситуація. Ну, як стверджує економіст, проблема полягає не стільки у втраті території, що Росія добилася величезною ціною 600 тисяч загиблих і поранених. От і. Взагалі, підрозділи ЗСУ не укомплектовані, перевантажені, виснажені значними втратами. Но те, що про виснаженість підрозділів окремих так, я тут погоджуюсь: тут неправильно дають оцінку. Попри новий закон про мобілізацію, що набув чинності в травні, в армії за винятком кількох бригад з труднощами проводиться заміна, молоді чоловіки неохоче підписують контракти на службу. Ну і немає визначеної дати. А у гіршому кінці це в гіршому випадку стає квитком в один кінець. Тому західні партнери в приватних розмовах нібито закликають президента Володимира Зеленського зменшити призовний вік, щоб збільшити кількість новобранців. Проте, зазначає The Economist, політичні питання та побоювання демографічної кризи заважають будь-яким змінам. Ну, знову ж таки, от те, про що я казав. І щоб мені не писали в коментарях і не говорили про те, що немає, такого партнери про це не кажуть, кажуть. Вони про це кажуть постійно про те, що нам треба більше людей зменшити мобілізаційний вік, щонайменше з 25 до 23-22 років, щоб омолодити склад. Є позиція а, деяких командирів на передовій. Вони підтримують таке рішення, треба сказати відверто. Ну, і от така позиція постійно є. Тільки чомусь не згадують при цьому про озброєння. Знову ж таки, повертаємося до того, що я говорив. Так, окей. Окей, це зараз фактично а, мобілізація. Але ж питання озброєння, оснащення цих підрозділів своєчасного забезпечення і в повному обсязі постачання від наших партнерів. Воно все ж таки залишається. Ну і потрібні додаткові системи. Потрібні додаткові системи ППО кажуть зброї, це ми розуміємо. Європейський розвідник розповів за економі, що у 2025 році звичайні російські родини вперше почнуть відчувати економічні труднощі, і він додав, що вже є різні ранні ознаки втоми від війни серед тих, хто безпосередньо пов'язаний з нею. Це матері та родичі російських військових. Водночас на полі бою Росія продовжує покладатися на примітивні тактики, що призводять до масових втрат. Рішення залучити тисячі північнокорейських солдатів, які як вважається, направляться на фронт під Курським. Свідчить про те, що російські підрозділи також зазнають тиску. Так, зараз у Росії. Недостатньо сил для масованих дій. Якщо вони досягнуть прориву, вони не зможуть його використати, стверджує старший представник НАТО. Бачите, тобто, тут є от аналіз абсолютно притомний, і в цьому числі. За економі зазначає, що наразі немає жодного ризику того, що російські війська підуть до Дніпра або Одеси. Проте криза в російській військовій економіці ймовірно розгортатиметься протягом тривалого часу. Військова промисловість Росії частково залежить від відновлення запасів часів СРСР, критично важливої бронетехніки стає все менше і а, але виробничих спроможностей все більше, ніж у Заходу. І є підтримка Ірану і Північної Кореї. А, і, власне кажучи, представник НАТО додав, що людських ресурсів в Росії достатньо. Це ясно, але Росія не може воювати вічно. Однак занепокоєння серед американських, європейських та українських посадовців, полягає в тому, що з нинішнім тенденціями момент, коли Україна зламається, може настати раніше, пише The Економіст. І от е, Москва якраз на це і ставить. Песимістичний настрій, помітний у зміні риторики США, такі посадовці, як Остін, міністр оборони США, все ще висловлюють впевненість, обіцяючи, що Україна переможе. Проте, ті, хто займається детальним плануванням у Пентагоні, кажуть, що на практиці амбіції початку 2023 року формування українських сил, які могли б повернути свої території або змусити Росію до переговорів, через добре спланований удар, поступилися місцем за побіганню поразки. Тобто ми більше думаємо, про те, як Україна має вижити, сказала Зекономість за джерело залучене до цього. Планування, тому що немає політичних рішень, тому що мають бути політичні рішення. Як, забезпечення іде, як і забезпечення йде, які політичні рішення ухвалюються, так ми можемо і воювати. Попри те, ми продовжуємо стояти, як би там не було, завдання вистояти, наші сили виконують, не програти так само, і це дуже важливо. А далі це тиск на Росію і змушування їх до поступу. Ось над цим працюють невпинно працюють Сили оборони України, Збройні Сили, Сили безпеки. Ми їх, як завжди, підтримуємо, дякуємо і бажаємо тільки успіхів. А ви ж, друзі, бережіть себе, будь ласка, залишайтеся на каналі, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, стоїмо міцно, єднаємося з Божою допомогою та благословенням. До нових зустрічей. Слава Україні!